Петр Порошенко поблагодарил сегодня депутатов за принятие этих документов по Донбассу. Мол, ответственных народных избранников оказалось все-таки больше. Об этом президент сказал в своем обращении к украинцам. Как на заклик, кто не скачет, так підстрибують вище всех. А як до голосування за очевидний український інтерес, неначе щось пороблено. А в декого взагалі з-під вишиванок визирають косоворотки, а на головах стирчать кокошники. Росію Україна кваліфікує як країну-агресора. А за собою ми фіксуємо право на самооборону відповідно до статті 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй. Закон посилить нашу позицію в боротьбі за звільнення заручників і у питаннях щодо можливого розміщення миротворців Організації Об'єднаних Націй на Донбасі. Росія, як країна-агресор, не матиме жодного права на участь в цій місії –